Дім – це місце нашої безпеки, затишку і комфорту. Через війну велика кількість людей була змушена залишити своє житло. Втрату власної домівки, як і будь-якої цінності, людина переживає дуже емоційно. Роботи, втрата будинку – це одні із найбільших втрат є. Всі люди різні. І, звичайно, стрес кожен переживає по-своєму. Психологиня каже, що справитися з емоціями можна, пройшовши всі етапи горювання. Процес горювання в середньому триває десь до року. І це дуже довгий такий процес. І він має декілька етапів. Це не відбувається швидко. Тобто спочатку є таке, можливо, неприйняття, небажання розуміти це, відторгнення. Далі наступає такий дуже сильне розчарування, горювання, образа, багато різних переживань може бути, багато змішаних емоцій, і навіть до ненависті, і самопошкодження може бути. Втрата близьких, житла чи домашніх улюбленців залишає слід в нашій пам'яті назавжди. Пані Ірина радить визнати реальність і дати волю власним емоціям. Тут не потрібно себе ні підганяти, головне не витісняти, не уникати і не знецінювати свої переживання. Добре би було, ідеально би було мати терапію із психологом. Якщо немає такої можливості чи немає бажання, то добре було би дати цьому час, поплакати стільки, скільки потрібно. Не варто уникати якихось спогадів про будинок. Тобто якісь є, звичайно, історії. Будинок – це про безпеку, про любов, про вибір якихось домашніх атрибутів. І коли виникають в пам'яті такі картинки, то дозволяти емоціям бути. Виникає одразу смуток – це проживати, плакати, сумувати і давати цьому бути стільки, скільки потрібно. Адаптуватися на новому місці буває дуже складно, особливо, коли спогади про рідну домівку не виходять з голови. Ірина Поломарчук розповіла, як прискорити етап адаптації та створити собі комфортні умови. Купити якийсь там чіплет, чи якийсь елемент інтер'єру, чи якийсь затишний одяг для себе, аби накопичувати якісь такі речі, які додають якось трошечки ресурсу, трошечки задоволення і розслаблення, і відчуття того, що це моє. Трошечки починати вливатися в суспільство, шукати роботу, взаємодіяти з соціумом. Зараз головне – зберігати спокій та шукати позитив навіть у такі складні моменти життя. Варто пам'ятати, що зараз головне – це безпека.